Вітаю. Ну, сьогодні всі побачили, що виявлення української влади, Генеральної прокуратури, наприклад, дестабілізуючий фактор Саакашвілі з маршами по всім країнам, 20-тисячними маршами, 40-тисячними маршами, це дітський лепіт на лужайки. От Савченко запропонувала свій сценарій, як вона хоче змінювати країну. І ми сьогодні побачили заяву Генерального прокурора і відповідь Савченка. Ну, про що можна сказати вже? Сенсу в теракті, пов'язаного знищення, фізичного знищення парламенту, ніякого нема. Тому що в Верховній Раді вже давно в цій будівлі не приймається ніяких рішень. Вони там освячуються, там штампуються рішення. А рішення приймається в інших кабінетах. Тому навіщо це було взагалі готувати? Ну, на наступний день, якщо уявіть, навіть це, ну, важко це представити, ну, але якщо такий теракт відбувся, то наступний же день в Києві було б, ну, я не знаю, там, до 40 тисяч військових, політичне поле було б зачищено, бо це було підставою для всіх, кого є телефонний номер Савченка, чи хто з нею зустрічався, чи говорив навіть такі, призносив її прізвище, всіх заарештувати і звинувачувати в підготовці от такого теракту. Тобто влада б укріпила свої позиції і мала б на це підстави. Тому я хотів би вас, ну, вже так проінформувати. Мені здається, що почалася виборча кампанія президентська. Вона, як завжди, почалася креативно, страшно, тому що куди далі зайде влада в обвинуваченнях, що буде обговорюватися на цій виборчій кампанії, точно не євроінтеграція, точно не реформи, а будуть різні страхіття, які будуть подавати під соусом, бачите, ми вас захистили. Я уявляю сьогодні тих депутатів, які сиділи, слухали Генерального прокурора, в принципі, вони розуміють, що їх врятували. Врятували їхнє життя. І тепер кожен з них має дякувати спецслужбам України, що от вони зупинили тих, хто начебто готував смерть таких депутатів. Хоча в цьому у мене є великі сумніви, що взагалі це все готувалося і так воно виглядає, як є. І ще раз хочу сказати, що все саме цікаве попереду, особливо юридична частина, як буде вести себе звинувачення, які будуть докази. І я впевнений, що Савченко не особливо буде себе захищати в цьому процесі. Я думаю, що цей процес вона використає для так само заявити, що вона один із кандидатів в президенти. Тобто почалася активна фаза підготовки до президентської кампанії, в яких будуть намагатися дискредитувати всіх, хто заявив своє бачення іншої країни. Я не є прихильником Савченка, більше того, я не розумію, що вона взагалі робить в парламенті, але так сталося, що влада її обрала. Саме тому, що вона політично є недосвідченою людиною і не розуміє більшість тих процесів, які тут відбуваються. А так, взагалі-то, всім сьогодні треба вже зрозуміти, що страх буде йти не від ворогів України, а страх буде йти зсередини України. І цей страх буде все більше і більше нагнітатися для того, щоб сказати, що от дивіться, влада, ми вас, народ, захищаємо від таких планів, від таких спроб, від таких напрямків дій різних людей по дестабілізації ситуації в Україні. Так що вітаю, у нас новий шатун, шатун-Савченка.